цьому випуску Усику обрали нового сенсаційного суперника. Це Джонні Фішер. Стало відомо, хто поб'ється за пояс WBA після відмови Усика. Український боксер ефектно нокаутом здобув перемогу на арені боксу в Італії. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Олександру Усику обрали сенсаційного суперника. Колишній абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі Олександр Усик може провести свій наступний поєдинок уже в серпні в Лас-Вегасі. За інформацією джерела Кріс 1985 у Твіттері, український боксер може провести поєдинок з Джонні Фішером. Повідомляється, що обидві сторони вже погодили умови контрактів, а на кону стоятиме вакантний титул у суперважкій вазі від Zuffa Boxing. Відзначимо, що Джонні Фішер нещодавно оголосив про намір співпрацювати із Zuffa, і враховуючи, що Усик хоче стати володарем цього титулу, то саме цей бій є найімовірнішим у надважкій вазі за перший титул. Кличко відреагував на рішення Усика, який залишився без титулів чемпіона. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Володимир Кличко прокоментував рішення свого співвітчизника Олександра Усика, який залишив титули WBC, WBA та IBF вакантними. Спочатку Олександра просувала моя компанія. Те, чого досягнув Олександр, неймовірно. Об'єднання всіх поясів – це щось дивовижне та історичне. Це його рішення. Він чемпіон, і рішення за ним. І тут він може робити все, що захоче. Він анулює свої титули, залишаючись непереможеним. Думаю, він хоче закріпити свої здобутки в історії і залишитися непереможеним, заявив Кличко. Офіційно, два боксери поб'ються за титул Усика. Чемпіон світу за версією WBA у надважкій вазі Мурат Гасієв проведе наступний поєдинок проти німця Петера Кадіру. Кадіру погодився замінити француза Тоні Йоку, який був змушений відмовитися від бою через травму спини, отриману під час підготовки. Показово, що німецький боксер не входить до топ-15 рейтингу WBA в надважкій вазі. Водночас Гасієв проведе добровільний захист титулу саме проти Кадіру, який отримав шанс на чемпіонський бій в останній момент. Нагадаємо, Гасієва було підвищено до чемпіона світу за версією WBA після того, як Олександр Усик відмовився від титулу. Тайсон Ф'юрі очолив рейтинг суперважкої ваги. Світова боксерська рада WBC оновила рейтинг найкращих боксерів у надважкій вазі. Тимчасовий чемпіон Агіт Кабаєл став повноцінним чемпіоном після того, як українець Олександр Усик звільнив титул. Першим у рейтингу йде колишній чемпіон світу в надважкій вазі Тайсон Ф'юрі. На другому місці Лоуренс Околі з Великої Британії. Трійку найсильніших замикає Мозес Ітаума. Цікаво, що у топ-10 також потрапив і Ріко Верховен, який провів лише один бій за останні роки, програвши Олександру Усику у скандальному бою наприкінці травня. Цікаво, що самого українця Усика було виключено з рейтингу після відмови від поясу. Ентоні Джошуа заявив, що він нокаутує Тайсона Ф'юрі. Британський боксер Ентоні Джошуа переконаний, що у довгоочікуваному поєдинку проти Тайсона зуміє здобути перемогу. Цитуємо Джошуа. «Легко розповідати до бою, але я знаю, як побити Ф'юрі. Я просто впевнений у собі і знаю, що я можу перемогти Ф'юрі. І немає значення, яка версія Тайсона вийде в ринг, найкраща чи не найкраща. Мене не хвилює, скільки розігрівочних поєдинків він проведе. Я просто чудово знаю, що потрібно для перемоги, і я виграю», – сказав Джошуа. Відзначимо, що бій Джошуа проти Ф'юрі має відбутися орієнтовно у листопаді. Український боксер несподівано наблизився до титульного шансу. Український непереможений боксер Олександр Гриців зробив серйозний крок уперед у рейтингу WBC у бріджервейті та ще більше наблизився до титульного шансу. Гриців піднявся на другу сходинку дивізіону. Вище за нього розташувалися лише чемпіон світу Ріят Мерхі та австралієць Кріс Тержевський.
Трійку найсильніших у рейтингу замикає поляк Адам Бальський. Ще у травні цього року українець перебував на 4-й позиції. Наразі Гриців активно залучений до тренувального процесу інших українських боксерів. Зокрема, він допомагає Владиславу Сіренку готуватися до бою проти шведа Отто Валіна. Відомий український боксер ефектним нокаутом здобув перемогу в Італії. Український середньоваговик Петро Фролов здобув впевнену перемогу над аргентинцем Марсело Фабіаном Бзовським у своєму першому бою після виступу на гран-прі WBC. Поєдинок відбувся в Каругате в Італії і завершився достроково вже у другому раунді. Українець оформив перемогу нокаутом. Для українця це був перший вихід у ринг після поразки на стадії 1/4 фіналу турніру WBC. Тоді він поступився Ділану Бігсу. Петро Фролов здобув 13-ту перемогу на профі-рингу і оформив 6-й нокаут. В його активі також значаться 2 поразки. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.